Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, що відбувається, як взагалі нам знайти порозуміння один з одним і вийти з того колапсу, в який загнала країну і війна, і політика, і багато що ще. Про все це ми будемо говорити сьогодні з професором політології Києво-Могилянської академії, радником фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, паном Олексієм Гаранем. Пане Олексію, вітаю вас. І я вас вітаю, дякую за запрошення. Я одразу б сказав, куди ви сказали, куди потрапила країна в результаті війни, в результаті політики і так далі. Політика діє, безумовно, і це теж один із чинників, так, але все-таки це не головний, я думаю. Я думаю, що якби не було війни, ну, так, більш-менш якби воно рухалося. Хоча є внутрішні проблеми, очевидно. Ну, ми про це поговоримо. Поговоримо, хоча я відверто вважаю, що ця політика почалася в 91-му році. Саме тоді Україна звернула не туди. Це моя окрема думка, і саме на перших президентських виборах помилка, яку скоїли українці, не дозволила повторити, наприклад, шлях тої ж Чехії чи Польщі, але знову, це окрема моя думка на мій хлопський розум. Це достатньо розповсюджена точка зору. Я думаю, що я на це відреагую, бо це дуже важливо. До речі, був фільм, зробили документальний фільм про Чорновола, як він називається, щось таке, а якби Чорновіл і так далі. Ну, по-перше, ці люди, які брали, я там брав участь теж, що люди, які там брали участь, ну, принаймні більшість, вони говорили, що умови були такі, що Чорновола просто не обрали. Так? І це, якщо ми проаналізуємо динаміку, знову ж таки, ці референдуми, ще Горбачова і так далі, тобто думка людей змінювалася повільно. Ми ж пам'ятаємо, що там в березні 91-го року більшість людей проголосувала за питання Горбачова про збереження Радянського Союзу, що мінус великий, а плюс, що вона одночасно підтримала республіканське опитування, де йшлося про те, що Україна війде в якусь таку дуже аморфну конфедерацію, але на своїх умовах, що був плюс. А за півроку все, українці проголосували, що ми будемо незалежні. Тобто це був колосальний розворот, знову ж таки пов'язаний і з еволюцією, і з революційними змінами, які відбувалися в суспільстві, бо це зміна настроїв, так? Але дорости до того, що президентом має бути антикомуніст, тоді це було нереально. Просто я погоджуюсь з вами. Я погоджуюсь з вами. Момент. А якби обрали Чорновола? А може Бог нам сприяє? А тепер уявляємо собі, обрали б Чорновола, і була б та сама криза економічна. Інфляція 93-й рік 10 тисяч %. Неможливо уявити. Так? І хто б тоді був винний? Були б винні ці націоналісти кляті, да, які завели країну не туди. Це було б великим ударом. Тобто відповідальність була б покладена якраз на так званих націоналістів, насправді це були такі націонал-демократи. А так цей удар взяв на себе Кравчук, все-таки комуністична номенклатура. До речі, ми бачили Грузія і Азербайджан, це дуже хороші приклади, коли обрали антикомуністів президентами, і які успішно завалили все. І тоді їм на зміну в обох країнах прийшли колишні перші секретарі і колишні очільники республіканських КГБ, які стабілізували ситуацію. Тому не знаю, може Господь нас повів по правильному шляху, так що не обрали Чорновола, але я погоджуюся з основною тезою, що, звісно, те, що все-таки це були представники комуністичної номенклатури, воно не дозволило нам зробити глибокі реформи, тому дуже часто кажуть, що це була незавершена революція. Я погоджуюся, я можу сказати ще одне. Ми можемо дивитися на той же самий країни колишньої республіки Радянського Союзу, а можемо дивитися на Естонію, ми можемо дивитися на ту ж саму Чехію, ми можемо дивитися на Польщу. В них теж все було і все ж таки пройшло. Тут питання в іншому. Чи готове було суспільство до тих викликів? І наше суспільство не готове. Це відверто. Ви праві на 100%.
тому ж до того ж, давайте відверто казати, ще наступні 10 років суспільство не готово було зрозуміти, наскільки важлива національна ідея і багато чого ще. Але сьогодні у нас взагалі відбуваються події, які прикують максимальну увагу суспільства, і вони теж потребують пояснень. Теракт в Києві, голосіївський вбивця, голосіївський терорист, як завгодно можна його називати. Людина, про яку зразу сказали, що вона з Москви. Потім з'ясувалося, що це не відповідає дійсності. Ні. Але ж до того мені сказав один мій старий знайомий, говорить, так у нас півкраїни, якщо не більше, мають або родичів, або народилися. І починаючи з Сирського і кончаючи Клімкіним, починаючи з... в общем, вистачає. Клімкін, по-моєму, народився в Україні, принаймні він закінчив. Клімкін теж народився в Росії. Але да, дійсно, він потім навчався в Україні, він етнічний росіянин, це відомо. Питання ж в іншому, питання не в тому, де не навчався. Більше того, з'ясувалося, що ця людина була військовим в Україні в 22-му році, приєдналася до Збройних сил, при тому мала абсолютно дикунські погляди, був антисемітом, вважав, що треба зачищати Україну, не захищати, а саме зачищати. Там в нього в голові такий вінігрет, і от зараз це відбулося. Скажіть мені, будь ласка, перше, от спочатку вкинули версію про те, що він з Москви. Більше того, я отут хочу процитувати Олексія Голобуцького, який дуже влучно підмітив. Стрілець з Волмарта, то він росіянин чи ні? Той Васильченко, що у фото військовій формі, російський чи інший? У будь-якому випадку інформаційна, психологічна спецоперація наших структур проведена на відмінну. Це я без жодної іронії пишу. З Москви, донатив на СВО, трохи не з георгіївською стрічкою ходив. Молодці, фахово відпрацювали, навіть пізніше оточення, що трохи інший, і це взагалі не він, і має квартиру в Рязані, теж чітко скеровує суспільні наслідки. У підсумку 90% людей сьогодні засне з думкою, що вбили росіянина. Тож усе нормально. І лише 10% отримала підтвердження своїм найгіршим очікуванням. Ця людина місце служби 254-та мотострілецька дивізія, батальйон матеріально-технічного забезпечення, потім пішов в запас і після 22-го року продовжив службу в лавах української армії. Але він не був демобілізований? Він військовий пенсіонер, він демобілізований. Ні, я маю на увазі після 22-го року. Ви сказали, після 22-го року демобілізований. Був демобілізований. Окей, добре. Да. І от в мене питання. Ця історія, вона буде мати наслідки для України чи ні? Тому що я відверто, я вчора, коли говорив з представниками Нацполу, високопосадовцями, яких я знав ще з тих часів, коли ми бігали разом по Донбасу в 2014 році, то вони мені кажуть, Слава, а тобі це не нагадує історію стрілка біля каравану? Ще за часів Януковича, пам'ятаєте, був такий стрілець біля торговельного центру «Караван», який неочікувано розстріляв людей, і потім його вбили. От людина поплавилась. А що чекати далі? Скільки ще таких буде ситуацій і наскільки взагалі держава готова швидко і різко реагувати? А також питання легального короткостволу. Якщо б пістолети були у людей на вулиці, то може було б так, як відбувається дуже часто в інших країнах, коли злочинець не може вбити всіх, його просто утилізують раніше. Ну, ви мене тягнете трошки не в мою парафію. Ну, дивіться, давайте візьмемо інші країни. Ну, наскільки я так знаю, я ж теж дивлюся якісь там і документальні серіали, і кіно, і, ну, я маю на увазі документальне. От мені здається, що коли ти маєш зброю, де це ефективно, коли злодій лізе в твою квартиру, там ти береш і стріляєш. Коли це велике скупчення людей, дуже важко передбачити, що може відбутися, в тому числі з кулями, які вилітають із твого ствола. Це теж треба мати якусь певну підготовку. Дивіться, давайте візьмемо Сполучені Штати. Сполучені Штати, легалізоване носіння зброї. Це друга поправка до Конституції, як то кажуть, так історично склалося. Це частина американської політичної
культури. Ну, ми постійно читаємо, да, що хтось десь там в школі розстріляв, хтось десь захопив теж супермаркет або ще щось. Так? Тобто це постійно ми чуємо з Сполучених Штатів такі вбивства. Тобто носіння зброї не працює. Можемо взяти Норвегію, оця справа Бревіка, коли псих, мабуть, з правими ультраправими поглядами, так, що він загинуло, там страшні цифри, там було кілька десятків. Я боюсь помилитися. Раптом ні сіла, не впала. Да, мирна, спокійна Норвегія. Тобто це говорить про те, що ніхто від таких випадків не убезпечений, а тим більше, коли ми беремо ситуацію в країні, що воює. Давайте ми маємо розуміти, що дуже багато людей, я б сказав так, що може кожна друга людина в країні, це так, фігура мови, але має ПТСР. Да, навіть це не стосується тих людей, які були на фронті, а й ті, хто в тилу, які пережили стільки всього під цими бомбардуваннями, особистими травмами, морально-психологічними і так далі. Тому, плюс до того ще, що і зброя розповзається по країні, так, нелегально. Тобто є легальні випадки, а є і нелегальні, і ми це розуміємо. Що переб'ю, ця людина Голосієва використовувала легальну зброю, яку вона отримала. Тому тут ситуація, знаєте, ми це не можемо, ми люди, да, от як підготуватися до цього? Дуже важко до цього підготуватися. Знаєте, я для себе зробив висновок, знаєте, одразу передзвонив дитині, кажу, що ти носиш балончик з собою? Як ми, бо вона вечорами там повертається з праці, там тренувань і так далі. Ти носиш балончик з собою? Тобто це те, що ми можемо робити, да? Особливо це стосується осіб жіночої статі. Да? Будьте обережними на вулицях, ідете ввечері додому, не розмовляйте по телефону, краще дивіться, наскільки безпечна ситуація, і руку тримайте на цьому балончику, да? Коли темно навколо. А якщо говорити щодо таких випадків, який трапився вчора, знаєте, теж до цього треба по можливості готуватися. В якому сенсі? Ми не можемо це передбачити, що це буде. Але знати, як поводитися в цій ситуації, знати, як надавати першу медичну допомогу. Так, про це багато у нас говориться з початку війни, але я думаю, що більшість людей не знає, як надавати першу медичну допомогу, ставити турнікет і так далі. Тобто це те, що ми, як люди, значить, можемо зробити, якщо такі випадки трапляються. І очевидно, що тут має бути і підхід держави до цього. Так, тобто, знаєте, я пам'ятаю, я раніше дивувався, коли я опинився в Індії і в Китаї потім, як заходять в метро через рамку. Вони бояться терористичних акцій, які в Індії є, в Китаї просто бояться, і проходять через рамку. В мільйонних містах, так? Проходять собі, робляться. Важко уявити, як у нас будуть люди йти в час пік через таке, але там так роблять, так? І, безумовно, не знаю, це мають здавати вже рекомендації, висновки МВС і СБУ, але, очевидно, треба перевірити, за яких умов він отримав цей легальний ствол. Це все треба перевірити. Що треба зробити, щоб це не попадало в якісь неправильні руки. Але хто може гарантувати? Да? Ми ж знаємо, що деякі хвороби, вони психічні, їх можеш не розпізнати, так? Нормальна людина сьогодні перед тобою сидить. А через рік класне в голові щось. Хто це передбачив? Так? Тому не знаю, оця ідея, навіть висновки з цієї трагедії, вчора слухав Портнікова, Портніков сказав, що це остаточна крапка в тому, що не можна роздавати зброю. Натомість не пам'ятаю, хто це сказав, можливо, Масіна Єн, так? А може і ні, я можу помилятися, що навпаки це підтверджує так, як ви кажете, що поставили запитання, що
щоб була можливість носити таку зброю для самозахисту. Я цього боюся, да? Якщо виявити, що у всіх навколо буде зброя, тим більше ми розуміємо, в якому психологічному стані ми всі зараз перебуваємо. Але ну, я не фахівець, щоб тут давати якісь поради. Я просто висловив свої міркування як громадянин, як звичайна людина в даному випадку. Пане Олексій, дивіться, я тоді вам маленьку ремарку скажу, що от я, наприклад, мене не дуже турбує прізвище цього голосіївського вбивці. Я вважаю, що слідчі і психіатри згодом з'ясують, що саме підштовхнуло його на скоєння цього страшного злочину. Але з приводу короткостволу я можу сказати. Ну, по-перше, я є власником короткостволу офіційно. Я нагороджений у 2014 році. Мені тут чесно запитали, ствол чи орден? Я сказав, ну ордена не треба. Я можу сказати, що я і вмію користуватися, і навчався, і проходив практику. І головне, в мене не було жодних причин для незаконного використання цієї зброї. Більше того, злочинець завжди знайде зброю, завжди, і використає її. Незаконну чи законну, легальну зброю, але використає. У законослухняного громадянина має бути законне право і можливість захистити себе і своїх близьких за допомогою короткостволу. Так, це повинно чітко регулюватися законом, а видача дозволу лише після проходження психіатричної і наркологічної експертизи, і можна це робити регулярно. Але також треба ще й навчання, бо без цього це нічого не варто. І так, я розумію, що у нас багато хто скаже, в нашій країні все продається. Ну так треба щось змінювати. І як тільки лікар, який продає таку довідку, розуміє, що куля може прилетіти до нього або до його близьких, він 100 разів подумає, робити це чи ні, і не буде. У наших сусідів в Молдові дозволили короткоствол, і ніхто нікого не повбивав. Вони теж люблять накатити, вони теж дуже такі емоційні, але все нормально. Навпаки, зменшилась кількість вбивств, і це офіційний факт. І хочу головне нагадати, я прихильник легалізації короткостволу і права на захист. Для хоплофобів, це тих, хто боїться зброї, нагадаю, що скальпель може як рятувати життя, так і забирати, в залежності від того, в чиїх він руках. Бо коли людина в армії, наприклад, я коли був, в мене була величезна кількість різної зброї. І там я можу її користуватися, а коли мене списують, зразу не можу. Мені здається, що тут, м'яко кажучи, некоректна ситуація. Тому я хочу закінчити просто. Я хочу закінчити цю фразу, щоб я вважаю, що якщо б на вулиці дійсно у людей була зброя, жертв було б менше. Бо наскільки ми побачили, наприклад, в тому самому Ізраїлі дуже часто теракти зупиняються тільки завдяки тому, що у когось є зброя з оточуючих. І це зменшує кількість. А те, що загроза того, що такі історії можуть повторюватись, існують, я думаю, що ніхто сперечатись не буде. Пане Бориславе, ну я ж кажу, я не фахівець цього. Ви мене затягли. Ні, я для глядачів. Виклали аргументовано свою точку зору. Так, я виклав свою, особисту, знову ж таки. До речі, в Молдові війни ж немає такої, правда? Там де ще, там інша ситуація. Тому тут треба було посадити людину, яка фахівця, який дотримується інших поглядів, і тоді б між вами була б дискусія. Ще раз. Ми тут трошки... Давайте тоді повернемось до політики. Давай. Зразу після цього теракту президент Зеленський записав відосик. При цьому не було жодної реакції верховного головнокомандуюча Зеленського на вбивства військовослужбовців ТЦК або на правопорушення військовослужбовців ТЦК в бік мобілізованих. Військові це помітили. Більше того, ви навіть не уявляєте, вчора по внутрішніх чатах, які стояли, це не дебати, а хвилі просто обурення з цього приводу. Бо вони кажуть, ну так, в бік підтримки мирного населення в мирних містах треба щось сказати, бо це дає тобі рейтинг, але те, що військові якраз працюють і їх вбивають в мирних військах, треба помовчати. Наскільки подібна позиція виправдана політичними цілями і чи несе вона загрозу?
несе загрозу. Тут я з вами погоджуюся, бо я думаю, що ви якраз цієї точки зору і дотримуєтесь, і я про це казав неодноразово, публічно, на телебаченні і таке інше. Більше того, я скажу, що я не бачу раціональних мотивів, чому Зеленський після цього вбивства військового, чому він не зробив відповідну заяву. Так? Тому що якби він, ну взагалі це треба було робити з самого початку, що значить, на реакцію, на напади на військових, на погрози буде швидка і блискавична реакція. І зробити це. Якби це було б інакше, то... А так люди відчули себе безкарними. Вони можуть відбивати людей у ТЦК. Я розумію, що в ТЦК бувають, і ми про це знаємо, да? Жахливі речі творяться, хоча це не всі ТЦК такі. От, і не всі працівники, і значна частина працює за правилами і коректно. От, але коли перший раз почали відбувати, коли це було, десь рік 23-й, мабуть, і не було реакції належної, тоді пішло і поїхало. А зараз люди вважають, що це можна робити. Я вважаю, що тут має бути реакція, я скажу яка, по закону. Я подивився закон. Навіть замах на поліцейського або військового, я вже не кажу про вбивство, 7-10 років або довічне. Це серйозне покарання, дуже серйозне покарання. Мабуть, якби нічого не було зроблено для того, щоб показати, умовно кажучи, ухилянтам або тих, хто їх виправдовує, що буде діяти закон. Тому я думаю, що це треба було зробити тоді. Зараз час згаяно, у людей вже склалася певна думка, що можна так робити, але реагувати треба абсолютно. Для мене це не зрозуміло. З раціональної точки зору, тому що, по-перше, якби президент дуже чітко відреагував на все це раніше, зараз, я думаю, що він би не втратив популярності, а навпаки, він би здобув додаткові бали, скажімо, у тих же самих військових, членів їх сімей, а таких людей дуже-дуже багато. Другий момент, чим довше президент буде мовчати з цього приводу, тим гірше для нього. Так? Тому що в даному випадку, по-людськи, я вже не кажу там якісь розрахунки, по-людськи треба відреагувати. А чим довше він мовчить, тим гірше для президента. Бо це ж аргумент, якого не можна вбити. Це настільки прозоро. Ти не реагуєш на абсолютно зрозумілі речі. А чим більше Зеленський це робить, тим більше він якби на цьому втрачає. Але чому він мовчить? Ви можете пояснити? Це стратегія, це страх втратити якийсь рейтинг, це помилки його радників. Бо така стратегія повинна на чомусь ґрунтуватися. Я не знаю, розумієте, це якщо ця стратегія є, то вона якась перекручена. Бо мені здається, реакція має бути абсолютно очевидна. Зараз, чому Зеленський продовжує мовчати? Я думаю, це його впертість. Так? Це його впертість, нездатність дати належну оцінку тому, що відбувається. Як тобі кажуть, що треба зробити. Ага, ви на мене тиснете, що це моя помилка, я це не буду визнавати і так далі. Я думаю, це пов'язано, впертість, самооцінка завищена. Що тут ще можна сказати? Да? Я казав про месіанство Зеленського, коли його обрали. Тобто тоді у нього було месіанство. Да? Я прийшов Месія, я вас буду рятувати. Да? Що ви на мене дивитесь? Ні, я здивований. Це фактично наступне запитання. Поясню чому. Нещодавно я говорив зі своїми злими язиками з Банкової, які постійно якось дивно мене інформують, і все це співпадає з реальністю. Я пишу як анонс, і потім так стається. І от вони кажуть, що Зеленський і досі бачить себе месією, яку послала якісь там, не знаю, провидіння послало
Україні. Я не жартую, він так себе вважає. Більше того, ну вже були свідчення, коли вони з Єрмаком літали до Штатів, коли вони прямо при людях казали, кому я потисну руку, той і стане президентом. Ну він себе таким бачить. Але скажіть, будь ласка, месіанство – це, ну скажімо так, частина нарцисизму. І це є так. Але чи здатний він пожертвувати тоді своїми політичними амбіціями в ім'я майбутнього України? Бо він бачить себе пожиттєво на чолі країни. Він же, ну це ж зрозуміло з його позиції і поведінки. Ну, не думаю, що пожиттєво так, але безумовно, що хоче переобратися, і тут для нього це стає головним, а не інтереси країни. Тут я погоджуюся. Дивіться, я просто все-таки хотів би сказати про це месіанство, да, бо його обрали, тоді воно було чітко. Да. Ми пам'ятаємо, що жодного депутата з минулого складу не допустимо до парламенту, всі погані, один я тут хороший. Що було далі? Ну, далі почалося, по-перше, падіння рейтингів Зеленського і його партії. Воно було дуже суттєве, тому що він просто не міг реалізувати те, що він наобіцяв. А потім почалася війна. І на початку він повів себе правильно, і були успіхи нашої армії, так, і зрештою ми відбили найгірше, що могло бути. І рейтинги Зеленського стрибкоподібно пішли вгору. Так, тобто це на чомусь базувалося. Але які висновки він для себе зробив, я думаю, що це знову ж таки вскрутило йому голову. Хоча далі ситуація почала знов погіршуватися, ми це знаємо. Але він лишається, мабуть, він лишається при цій думці, що я тут прийшов і рятую країну. До речі, я що хотів сказати, що тоді його популярність була дуже великою серед людей за кордоном, простих людей. Я пам'ятаю випадок в Південній Африці, де я був в відрядженні, і їду з таксистом, так розговорились, і таксист каже: "О, I love Зеленський". Да, він слідкував за подіями і так далі. Тобто прізвище Зеленського було всім знайоме. О, герой, так, персоніфікація країни. Хоча, до речі, ми ставили питання ще в квітні, Демініціативи, в квітні 22-го року, коли відбили наступ під Києвом, ми запитали у людей, кому ми цим завдячуємо. Перше місце – армія, ЗСУ. Друге місце – український народ. От тут українці мудрі. Третє місце були волонтери, четверте місце був президент. Так, ці дані є, їх можна знайти. Тобто абсолютно реалістична оцінка. Для Зеленського це, очевидно, виявилося інакше, на жаль. І тому я думаю, що багато речей зараз вони просто вмотивовані якимось особистими підходами, особистою неприязню. Цим довіряю, цим не довіряю категорично. Не знаю, чи навчить йому, чи Міндіч йому скандал, так, навколо Міндічгейт йому щось навчить. Я на це, до речі, дуже розраховую. Я не дуже розраховував, а я писав, що є така можливість перезавантажити свою владу і владні структури і показати, що я стаю теж іншим. Така можливість була. Вибачте, але для цього він повинен був, як мінімум, протягнути руку всій опозиції, не лише парламентській, а й позапарламентській. Він повинен був змінити підходи, він повинен був фактично переформатувати свій інформаційний пул і, головне, ставлення до своєї влади, бо він себе вважає царем, це ми бачимо. Але цього ж не сталося. На жаль, не сталося. Ви знаєте, я при всьому тому, при всій критичному ставленні до Зеленського з мого боку і критиці, яка лунає в суспільстві, все одно є якась самоцензура, так, а під час війни. І більше того, коли я, скажімо, виступаю на Заході, я стараюсь не дуже лаяти Зеленського, бо це персоніфікація країни. Так. Моя така позиція. Але я скажу, що і у мене, і у частини експертів, частини експертів, коли ми побачили оцей наїзд на НАБУ і САП, це означало, що Рубікон перейдемо, ми будемо критикувати Зеленського, будемо критикувати, в тому числі і назовні теж.
Я був нещодавно на одній конференції в Чехії, і коли спілкувався з політиками, я почув цікаву думку. Якщо раніше ми стримувалися в критиці Зеленського, бо ми розуміли, що це може нашкодити Україні, зараз ми бачимо, що мовчання шкодить більше. І це я чув не лише в Чехії. Я чув це і в інших країнах. Чув я останній раз, коли приїжджав до Страсбургу і спілкувався зі своїми колегами по ПАРЄ, а також суддями ЄСПЛ. І от ця ситуація, те, що наші партнери почали не просто критикувати Зеленського, а вказувати відверто на порушення прав людини, на порушення демократії, на корупцію в оточенні. Це говорить про що? Що вони теж втомилися мовчати? Чи це просто таке намагання досягнути результату хоч би через публічний тиск, чого раніше вони уникали? І чи дасть це результат? Бо ви самі сказали, він впертий, як ішак. Я цього не сказав. Друга частина, він впертий, а я додаю, як ішак. Я просто знайомий з ним достатньо давно, я можу сказати, колись мені Сергій Шафір сказав, що в кварталі є дві думки. Думка Зеленського і неправильна. Я не жартую, я це запам'ятав. І це був ще 15-й чи 16-й рік. От тоді я це почув і був дуже здивований. Пане Бориславе, це я не коментую, так, скажімо, бо я тут не був інсайдером в кварталі. Я можу про щось здогадуватися. Так? Ну, мені теж казали про його стиль керівництва, отакий от дуже жорсткий. Те, про що ви сказали, критика з боку Заходу. Дивіться, навіть якщо ми подивимося на офіційні реакції з боку Європейського Союзу, в тому числі під час цього конфлікту навколо НАБУ і САП, вони були все-таки публічно, вони були такі досить обережні. Очевидно, що за кулісами про це говорилося набагато критичніше, і це стало одним із факторів, чому Зеленський змушений був майже відіграти назад. Не повністю, але все-таки відіграти. Тобто я дивлюся по позиції Європейського Союзу, ну принаймні офіційних сторін, що вона теж така достатньо обережна. Очевидно, що в Європарламенті, ну, оскільки там присутні представники різних фракцій, що там це набагато, там це буде лунати набагато жорсткіше. Тому... Вибачте, а останній скандал навколо Угорщини, коли навіть Петер Мадер був вимушений зайняти антиукраїнську позицію, при тому, що він не є українофобом чи антиукраїнцем. Ні. Але заяви Зеленського підштовхнули не лише її, Урсула фон дер Ляєн, інші, всі, пані Мацова, всі робили заяви дуже різкі в бік Зеленського і України. Це йдеться про конкретні заяви Зеленського, тому що я думаю, в цілому позиція була теж більш-менш правильною, але ці його заяви про пуза Орбана, про те, що він дасть його адресу нашим військовим, маразм. Вибачте, некоректно сказано. Це шкодило справі, безумовно. Тому тут йому вказали, що так не можна спілкуватися. Стосовно критики, знову ж таки, ми маємо розуміти, що одна річ, коли йде критика від друзів, так, і вони спираються на реальні факти і так далі. А інша річ, коли ми говоримо про Трампа, Венса і компанію, які байдуже, що ми робимо, які в усьому будуть бачити погане. Так, тобто тут підкидай хмизу в вогонь, не підкидай, все одно Україна буде поганою. І Зеленський буде поганим, і Україна в цілому є поганою. Тому тут є різна реакція міжнародних структур, знову ж таки, залежить від того, хто на чолі і так далі. Тобто, ще раз, у Європейського Союзу офіційно вона лишається такою більш-менш такою збалансованою, а у Трампа це виглядає по-іншому. Трамп, якщо чесно, він дуже схожий з Зеленським. Вони обидва нарциси, обидва шоумени, і, на жаль, обидва дуже далекі від
класичної дипломатії політики, якої сьогодні в світі якраз не вистачає. Є відвертий дефіцит розумної політики, адекватної політики, прагматичної. При всьому цьому кожен день ми чуємо про чергові корупційні схеми та скандали у владі. Але спочатку я хочу показати одне відео, доволі свіже. Я перепрошую, зараз. Просто я повернуся до того, що розумієте, коли ми оцінюємо Зеленського в цілому, значить, відносно різні періоди, різні ситуації і так далі. Скажімо, за Зеленського ще до війни були зроблені якісь речі, які були правильними. Так, і Верховна Рада підтримала, до речі, те, що сприймається в суспільстві суперечливо, ринок землі. Верховна Рада проголосувала за те, що по Приватбанку підтримала націоналізацію Приватбанку. Зеленський закрив канали Медведчука. Ну, очевидно, що він тут робив, він теж якби свого конкурента потенційного, так, він якби усував від певних речагів, але він зробив це. Так, тому щось робилося. Ну і зрештою, якщо ми говоримо про війну, то країна вистояла в цілому, тобто влада не завалилась, а це управління, система управління не завалилась. Так? Тобто, ну тут не можна всіх собак вішати на Зеленського, але те, що він не зробив належних висновків, ну от починаючи з середини 22-го року, 23-го року, коли було зрозуміло, що наш контрнаступ завалився, ну не було чесної розмови із суспільством, не брав він на себе відповідальність з мобілізаційних питань і так далі. Отут воно пішло-поїхало. Ну я вже не кажу про те, що робив Єрмак, так, і люди навколо. Ну зараз ситуація трохи покращилась, так, тому що після усунення Єрмака, хто б не став главою офісу, було б краще. Буданов більш обережно якби підходить, не виступає з дурацькими якимось явними заявами, щоб підставлятися під критику і так далі. Тобто дещо тут змінилося. Але принципово, я думаю, що Зеленський лишився на своїй точці зору, що всім має керувати він і його офіс. Єдине, що хочу додати, він ще дещо зробив, про що не треба забувати. По-перше, він дійсно дуже активно провів кампанію. Я хоч і є критиком Зеленського, але я визнаю, активно провів кампанію по допомозі Україні і наданню Україні зброї. Це було правильно і це було вчасно. Більше того, в той момент я був теж залучений до цієї кампанії, але геть з іншого боку, з боку військових, вони просили допомогу, і ми робили інформаційні кампанії, комунікаційні кампанії для того, щоб це спрацювало. Але він тоді був, скажімо, обличчям цієї кампанії, і це спрацювало, це супер. Але так само не варто забувати, як він звільнив Залужного і до чого це призвело. І більше того, мотивація його звільнення була така ж сама, як і закриття каналів Медведчука. Не тому, що вони ворожі до України, а тому, що ви правильно сказали, це була його конкуренція. Як тільки Медведчук почав мочити Зеленського на своїх каналах, його закрили, а 1+1 зараз перехопили контроль над ним, і він співає осану зеленій владі. А Залужного Зеленський сприймав як конкурента. І хоча йому казали, не чіпай, бо буде гірше для фронту, він зняв його і зірвав мобілізацію. Тому тут треба пам'ятати все, і добре, і погане. Бо все в балансі. Єдине, що погане чомусь превалює в цьому питанні. Так от, повертаючись до того теми, що я починав. Кожен день ми чуємо про чергові корупційні схеми та скандалі у владі. Більше того, велика кількість людей Єрмака не усунути від влади. Вони залишаються і в Офісі Президента, і в Кабміні, і в прокуратурі, і в ДБР, і в СБУ, всюди. І от хочу нагадати одне маленьке відео і вам, і нашим глядачам. Це така тотальна політична брехня, щоб утримуватись у кріслі, тому що крісло – це потоки грошей. Все. Це просто банально, тупо, причому в усіх державах світу. Фактично Зеленський каже, що головна ідея – утриматись у владі, в кріслі, бо це гроші.
Це заява Зеленського, це пряма мова про іншого, але як завжди... Це, мабуть, така його, чи не найперша конференція, чи щось таке, на початку. Так, щось. і він, як завжди, його підсвідомість підвела, як завжди. Він каже те, що думає про себе, але намагається екстраполювати на інше. Але одночасно ми спостерігаємо ще втому від війни у цивільного населення і відсутність в багатьох громадян бажання приєднатися до захисту України. Це через відверту кількість помилок, це через те, що не закрили питання бусифікації, залишили як є, зірвали мобілізацію, відсутність інформаційної кампанії. Якщо додати сюди парламентську політичну кризу, управлінську кризу і неможливість провести вибори та відсутність у керівництві держави розуміння досягнути кінця війни, то яким може бути вихід з цього ідеального шторму? Ну, давайте... По черзі. Давайте подивимося по черзі, да? Стільки питань, що я вже розгубився. Давайте подивимося на суспільні настрої. Вони є доволі суперечливими. Да? З одного боку ми бачимо питання КМІСу, скільки ви готові терпіти лиха війни. 50% кажуть стільки, скільки потрібно. Тобто, ну, це якби позитивний показник. З іншого боку, були цифри. І, до речі, там було питання, а скільки готові приєднатися до Сил оборони, теж 50% сказали, що вони готові. Ну, тут у мене, я думаю, що цифра все-таки нижча, але люди себе позиціонують саме так. І в той же час було опитування минулого року, його проводив Інститут соціальної і політичної психології, і там показали, що щодо питання, там було таке доволі провокативне питання, чи ви погоджуєтеся з аргументами, чи можна зрозуміти ухилянців і їх аргументів. І майже 50% сказали так. Інша половина сказала ні. Але те, що половина сказала так, це дуже тривожне. Дуже тривожний сигнал. Знову ж таки, я думаю, ми не маємо абсолютизувати ці цифри, в тому числі і тому, що Інститут соціальної і політичної психології при всій повазі, але все-таки це не соціологічна структура, і я не знайшов, хто конкретно проводив це опитування з такими питаннями. Можливо, вони самі і проводили, да? Можливо, наймали якусь соціологічну структуру, яка має поле. Я не знаю. Але цифри, принаймні, навіть якщо ми там зменшимо на 10%, все одно це достатньо тривожно. Тобто в суспільстві є різні настрої, ми зараз бачимо всі ці проблеми з мобілізацією, і ви про них правильно сказали. Інша річ, я думаю, що, слухайте, це 5-й рік війни. Ми вже в цій війні довше, ніж Сполучені Штати були у Другій світовій. Можете собі уявити? Де, до речі, теж був призов. Там були і добровольці, і призов до армії. І призов до армії також. І очевидно, що на 5-му році війни ми всі стомлені. Всі перебувають в дуже-дуже складній ситуації. Тому і попри це ми тримаємося. Щось значить ідеї, та ж мобілізація, і люди приходять на фронт. Очевидно, не в цій кількості, як би ми хотіли. Так? Але коли ми чуємо ці західні коменти, українці не хочуть воювати і таке інше, це неправда. Да? Тобто українці, ясно, що українці дають перевагу мирним переговорам зараз, так? Але українці не готові здаватися, а тим більше на умовах Путіна. Значить, що робити? Що робити далі? Одне ви сказали, це об'єднання, так? Тобто, знаєте, можна по-різному ставитися до того, наскільки це спрацює ця ідея про уряд національної єдності. Ми бачимо, що вона не працює протягом всіх цих років, і тут, я думаю, ми можемо аналізувати, чому, в тому числі якісь психологічні особливості Зеленського, для якого Порошенка, якого Зеленський розгромив просто, таких лендслайдів, і не знаю, в якихось інших країнах. І все одно, значить,
Порошенка – це попередник, і треба все валити на попередника. А це, вибачте, будь ласка, це якийсь пунктик в нього? Це образа, наприклад, за те, що Порошенко заборонив сватів чи що? Тому що ну це інакше як лічняк не сприймається вже. Ну ти все, ти переміг, іди далі. Я не є прихильником Порошенка, Зеленського, я є прихильником прагматизму. І я тут розумію, переступив, пішов далі. Але я бачу, що це в ще одній країні. Трамп і Байден, який згадує Байдена кожен зручний момент. Війна Байдена, провали Байдена, Америку не поважали при Байдені. В нього, знаєте, якщо в крані нема води, то Байден, значить, винний навіть у цьому. Це зрозуміло. Ну, у нас не Байден, у нас Порошенко. Так. От. Ну, я вважаю, це дійсно, це дивує. Це дивує. Да? І, знову ж таки, це якісь психологічні особливості. Знову ж таки, ми розуміємо, ви правильно сказали, що Порошенко не янгол, це абсолютно зрозуміло. І ми до кінця, скажімо, очевидно, можна зачепитися, знайти щось, можливо, навіть якісь там правові моменти для переслідування, але ну, Порошенко точно не ворог України. От, і ясно, що потрібне об'єднання. Цього об'єднання немає, зокрема, і через психологічні особливості Зеленського. Ну, ясно, що тут виникнуть питання, як там ділити посади і так далі, і так далі. Хоча уряд національної довіри це ж навіть не передбачає він, що безпосередньо Порошенко чи Тимошенко отримують місця в уряді. Просто, що це уряд професіоналів, які представляють різні політичні сили. Тобто я думаю, що ідея ця була правильна. Її нема, вона не реалізувалася насамперед через позицію влади. Я думаю, що вона і не буде, ну принаймні в осяжному якомусь майбутньому, ми бачимо, що це не хоче влада це реалізувати. А шкода. Щодо парламентської кризи, знову ж таки, знаєте, коли оце не могли зібратися депутати, нам показували цю ганебно порожню залу і почали говорити про кризу парламенту. А опозиція тоді казала, що це не криза парламенту, а що це криза президентської фракції, так? Де люди дійсно опинилися за кордоном, бо вони бояться переслідувань, або вони не хочуть брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Так, тому що президент все перекладає на парламент, потрібно підвищувати там податки, і не хоче парламент, особливо мажоритарники, за це відповідати. Ну, це одна із причин. Але в позитиві ми побачили, що коли йшло голосування за те, щоб отримати нам, скільки це було? 4 мільярди. Так, бо це була умова прийняття від Європейського Союзу, прийняття певних законів. І, ну, зрештою, об'єдналася тоді. Хоча ці закони, вони ж потрібні не Європейському Союзу, вони нам потрібні. Але відбулося об'єднання, і голосували, з'явилися і слуги, голосували разом з опозицією. І більше того, там в голосуванні за один з законопроєктів там була конституційна більшість. Значить, можуть, коли хочуть. Можуть, особливо, коли їх мотивують додатково. Наприклад, вже відомо, що частину слуг промотивували мажоритарників соцекономом 5 мільйонів на округи і ще по 7-11 в наступному році. Тож вони вважають, що будуть депутатами ще й в наступному році. Ну і питання знову, бабло перемогло зло. Ну, дивіться, але в даному випадку це на користь країни. Да, і... Але знову ж грошима вирішують. А де ж мотивація? Де бажання цих людей працювати на користь держави? От дивіться, я вибачаюсь, я вас перебив, пане Олексій, я був в опозиції з першого дня знаходження в парламенті. І я жодного разу не отримав соцеконом. Але питання в тому, що я працював все одне в ПАРЄ, в комісіях, я очолював 2 комісії, 2 ТСК в Верховній Раді. Одну із них найскладніше взагалі, це по вбивству Каті Гандзюк. Я займався роботою в 3 групах. Я був головою групи «Дружба Естонія-Україна», і були найкращі стосунки з Естонією, які зараз ми бачимо, як вони трансформувалися у яку потужну підтримку з боку Естонії. Я можу далі, але мені за це, ну скажімо так, мені не соромно. А ці люди, які голосують тільки тоді, коли їм дають ті 5 мільйонів,
Як вони потім дивляться людям в очі? Ну, так це вони ж кажуть, от бачите, я вибив для округу, значить, ці 5 мільйонів. На свої компанії. Ну, це зрозуміло. Так, так. Ну, є різна мотивація у депутатів. Я думаю, що не всі голосували тільки з цих причин. Не всі. Не всі, безумовно, так. Тобто, але змогли, так? Тому, знову таки, це впирається, я думаю, в бажання керівництва нашої країни теж. Так, і тут ми побачили, що депутати, відбулося об'єднання. Можливо, воно, очевидно, не буде стійким. Ситуативне. Але відбулося. Так. На жаль, ми в цій ситуації, коли ми не можемо провести вибори і не можемо, скажімо, змінити владу. Тобто запит є, хоча у Зеленського лишається досить великий рейтинг довіри-недовіри, хоча, до речі, різні кампанії показують це по-різному. От у КМІС плюс 30 баланс довіри і недовіри. У Разумкова зараз трошки підросло, стало плюс 10. А у Социса мінус 3. Ну, у Разумкова там йшлося не про Зеленського, а конкретно про інституцію. Ну, але ж у інституції уособлює. Вас не чути? Я вибачаю, а це якраз ваш профіль. А скажіть мені, будь ласка, таке уточнююче запитання. Наскільки взагалі можна вірити соцопитуванням під час війни? Бо всі кажуть, що під час війни вони нерелевантні. І вони взагалі, от їм довіряти можна? Дивіться, я скажу так, що очевидно, знаєте, я завжди кажу, що в соціології важливі опитування, не абсолютні цифри, а важливі пропорції і тенденції. Ну, скажімо, тенденції, в принципі, якби їх показували. Да. Тут є співпадіння. Да? Був підйом Зеленського, потім спад. Тобто це все співпадає, так? Але тут от уже особливі цифри, так? Тому що очевидно, що плюс 30 і мінус 3, я не знаю, це якась системна помилка, так? У когось якісь системні помилки є. Ну, хоча багато що залежить від, ну ми розуміємо, в соціології, в опитуваннях все важить. І час проведення, і метод проведення, і як порядок... І формулювання запитання. Да, і порядок питань, і все на світі. Тобто відмінності цілком можуть бути. Ну тут вони щось дійсно дуже такі великі, я не знаю. Так? І це треба тоді звертатися вже до керівників цих структур і питати, як би вони могли це пояснити. Але що зауважте, що абсолютизація оцих от різних рейтингів, вона йде не рейтинги, а взагалі результатів, вона йде насамперед в журналістиці і тому, як подається інформація. Так? Тому що, ну, візьмемо КМІС, у них результати опитування починаються з отакої от преамбули, де пояснюється, що і як, і в кінці робиться приписка, що наша похибка з такою-то ймовірністю така. А далі йде, враховуючи системні фактори, не виключено, що взагалі все це може бути дуже сильно. Ну, у соціологів так взагалі, тобто, якщо ви читаєте з ймовірністю 0,95, це значить 0,0, що там, 0,05, що це може бути взагалі навпаки. Так, але КМІС, наприклад, це зазначає, що є системні фактори, які можуть перекручувати картину, але далі вони кажуть, що все-таки ми якісь тенденції можемо оцінити. От я би так виходив з цього, що тут важливі не абсолютні цифри, не стільки абсолютні цифри, скільки тенденція. От. Ну і тим не менше, дійсно, деякі результати, ну питання, якщо, чому. Зрозуміло, що війна – це елемент непередбаченості, стільки перемішане населення, немає повної, там, скажімо, соціально-демографічної картини і так далі. Тобто це як орієнтир. Але от я пам'ятаю, що недавно було опитування на якоїсь такої не дуже відомої соціологічної структури, і воно питало про електоральні рейтинги, що зараз робити, ну взагалі, як на мене. Це так, гадання на кавовій гущі, зараз поговоримо. Але там було так, на першому місці іде Зеленський, 17,2.
На другому місці іде Залужний. Отак, перше місце, 17%. На третьому йде Буданов 15,5%. Я їх питаю, і в ефірі це озвучується, я питаю, значить, а яка ж там похибка зазначена? Розумієте? Тобто тут же багато залежить від того, як ще це подається журналістами, там, соцмереж і так далі. Так. Тобто тут взагалі, знаєте, дивіться оригінал, бодай оригінал, як сформульовано питання, який порядок питань і які результати. Тут я закликаю все перевіряти. Пане професоре, от якраз я і хочу, щоб ви перевірили. Скажіть, будь ласка, соцопитування під час війни – це користь чи шкода? Чому запитую? Тому що, наприклад, є, наприклад, Друга світова війна, Велика Британія, Чемберлен, який орієнтується на думки суспільства, на рейтинги, відсторонюється і займає позицію Черчилль, який плювати хотів на рейтинги і зразу сказав, я приніс вам замість посмішок кров, біль і сльози, але буде перемога. І якщо би Черчилль теж був орієнтований на соцопитування і рейтинги, я не впевнений, що Британія перемогла би. До речі, що важливо, що тоді був коаліційний уряд, вони створили. Так, Влада вони зразу погодились на це. Влада і опозиція. Це дуже важливо. Далі, скажіть мені, будь ласка, оці соцопитування, які ми бачимо, особливо електоральні, постійно, які я відверто вважаю абсолютним злом під час війни, вони мотивують на дію людей, політиків, чи на збереження рейтингів? І взагалі, от те, що ми зараз бачимо, на тлі цих рейтингів, показів, розуміння, що Зеленський не факт, що вийде взагалі в другий тур, вибори Зеленському і його оточення потрібні чи ні? Які в них шанси? Я почну з того, що я з вами погоджуюся щодо негативного впливу друку цих рейтингів. Є інша аргументація, про неї зараз скажу, але зараз я підключу живлення, тому що зараз просто це все припиниться. А я звернуся зараз до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати, підписуватись. Будьте активними. Будь ласка, це важливо для каналу. Канал працює і йому потрібна ваша підтримка. І, до речі, не забувайте ще одне. Писати, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Я щиро дякую вам за те, що ви активні. Пане Олексію, вам слово. Дивіться, я думаю, що те, що є соціологічне опитування навіть під час війни, що це в цілому є добре. Це можливість зрозуміти нам тенденції, питання в правильній інтерпретації. Інтерпретації можуть бути різними, але це мають робити професіонали цієї інтерпретації, а не просто вириватися окремі цифри з дослідження. Тоді вони можуть працювати негативно на розкол країни. Деякі результати під час війни, мабуть, навіть і не треба друкувати. Так, і я знаю, що у нас це дуже рідко в фонді демократичні ініціативи, але пару разів ми не оприлюднювали щось. Я знаю, що в інших структурах є такі теж ситуації. Щодо електоральних рейтингів, моя думка лишається незмінною, що це шкодить єдності суспільства. Одразу скажу, що є інша точка зору, яка говорить про те, що це транспарентність, прозорість, люди мають знати, до нас звертаються іноземці, посольства. Так посольства і так отримують цю інформацію. Від тих же самих структур. Чому я вважаю, дивіться, як у нас було? У нас була ситуація таким чином складалася, що коли почалася війна, була така негласна домовленість між соціологами не оприлюднювати рейтинги електоральні. Очевидно, що вони все це робилося. І влада робила, я думаю, що і Європейська солідарність робила, і Батьківщина. Але була домовленість, що ми не оприлюднюємо це. І я думаю, що це насправді правильно. Що оприлюднювалося, до речі, тут Паніота казав, що, можливо, і цього не треба було б робити, це рейтинги довіри. Тому що ми розуміємо, що це не електоральні рейтинги, але більш-менш по ним можна уявити, яка ситуація. Ми друкували рейтинги довіри, і інші структури теж друкували це. Щодо електоральних рейтингів, це
оприлюднення – це вкид в суспільство інформація, хто у кого більше, хто перемагає, а що і як, і так далі. Ми ж, в принципі, розуміємо, що якщо друкуються там рейтинги довіри, ми можемо приблизно уявити, хто там буде попереду, а хто буде, скажімо, там пасти задніх. Коли змінилася ситуація? Ситуація змінилася з кінця минулого року, коли із солідних структур, здається, першим надрукував Социс, далі почали друкувати рейтинг, а зараз уже дуже багато структур це друкують. КМІС поки що утримується від цього, хоча замовники один раз взяли і надрукували ці результати КМІСу, але це не КМІС робив, а замовники. Центр Разумкова від цього утримується, ми фондом ініціативи, ми утримуємося. Але у мене таке враження, що воно вже пішло-поїхало, да? Що зупинити оцей вал електоральних рейтингів, що його навряд чи вдасться зупинити. Так от. Що я можу вам сказати? Тут єдине, я вважаю, що соціологам треба керуватися принципом лікарів, не нашкодити. І це було б найкраще. І я розумію, що є ще один момент, про який варто, мабуть, згадати, це коли соціологічна служба малює результат під замовлення клієнта. Це не соціологія, да, а це просто маніпуляція. Це страшна історія. Це страшно. До речі, я можу порадувати слухачам набрати в Гуглі база псевдосоціологів. Так? І воно вам кидає, і це робили тексти.орг. Там дуже багато. Можна подивитися, хто є хто. Тому що там і там є база, і там є ще база прихованих піарників. Теж можна там ще є база тих, які працюють на росіяни, на Медведчука. То інша структура робить. На жаль, але я бачив, тексти не мають належного фінансування, бо це теж дослідницька робота. На жаль. Вони оновлюють це так, коли як. Але бодай можна подивитися, що робила ця структура раніше. І це теж пожива для роздумів, кому довіряти, кому не довіряти. Я так сміливо кажу, що вам Демініціативі там серед тих, кому можна довіряти, то я можу сміливо радити. Дивіться, репутація працює на вас тут беззаперечно. А скажіть мені, будь ласка, останнє запитання, яке я хочу поставити, бо воно надважливо. Якщо нещодавно в суспільстві домінував запит на справедливість, то сьогодні він змінюється запитом на покарання. І якщо відверто, мене це хвилює. Тому що я вважаю справедливість вище за покарання. І вігіланти добре виглядають лише в голлівудських фільмах про месників. А от в реальному житті це може призвести до вуличного правосуддя, втрати держави, монополії на насильство та перетворення України в східноєвропейський Сомалі. Тоді перспектив для України ніяких не буде. Наскільки реальним ви вважаєте цей сценарій, чи він ніколи не вийде за межі соцмереж та обговорення на кухні? В політиці ніколи не кажи ніколи. Ми це побачили і по Брекзиту, і про Трампу, і таке інше. Так? Але я почну з кінця, що я думаю, на Сомалі ми не перетворимось, тому що чому такі речі відбуваються в Сомалі, там якихось інших? Тому що це failed state, там немає структур, там немає суспільства, там немає цих єдиних якихось зв'язків і так далі. Дякувати Богові, це у нас не так, і в принципі і було не так, а за час незалежності тенденція до гуртування, вона посилилася в українську політичну націю. Що стосовно оцього покарання месників, дивіться, я пам'ятаю, мабуть, найяскравіше це було, коли після Євромайдану почалася ця сміттєва люстрація в смітниках. Або Сашко Білий. Сашко Білий, да, це інше, це гірша ситуація, так.
по білому, ну давайте так. Я не готовий зараз це детально коментувати, тому що ну це дуже складна ситуація, і цілком можливо, що там влада повелася неправильно, м'яко кажучи, але я це не буду далі коментувати. Але дивіться, що було теж після, коли почалася. Але вибачте, будь ласка, єдине маленьке уточнення. Але якщо б працював інститут правосуддя, якщо б справедливість би відновлювалася в судах, випадок з Сашком Білим не зміг би просто навіть статися в державі. Погодьтесь з цим. Якщо б все працювало як треба. Ну, дивіться, я думаю, ви праві, але дивіться, тоді почалася ситуація, коли у людей почала з'являтися зброя, так? Коли були люди, які взяли цю зброю, щоб обороняти нашу країну. А далі починаються питання. Ця зброя може потрапляти до різних людей, про що ми говорили з вами на початку. І в тому числі до людей, які, скажімо, там ховаються від правосуддя в зоні АТО, я знаю особисто такі приклади, але воюють за країну. Ну а далі це може призводити до розборок. Тобто ті, хто, ми пам'ятаємо, що далі під маскою цих добровольчих батальйонів, значить, працювали структури, які теж займалися якимось невідомо якими справами в тилу. Тому і от тоді була небезпека, що дійсно все це розповзеться по країні, почнеться хаос. Цього, слава Богу, не сталося. Не сталося. Зараз очевидно, що більше зброї, більше можливостей для розповзання, але я все-таки сподіваюся, що це, будуть якісь окремі, можуть бути окремі випадки, але що це не перетвориться на масову тенденцію. Все-таки є суспільство, я думаю, більшість бійців, ветеранів, які вертаються, вони хоч і з проблемами, але все-таки вони адекватні і не будуть вдаватися до якихось, мов, вбивств, так, за покарання. Ми бачимо, що в принципі цього не відбувається, хоча дуже часто хочеться справедливості. Ну і ця справедливість, ми хочемо, щоб воювали високопосадовці, ми хочемо, щоб воювали, високопосадовці, тут треба розуміти, що нема сенсу відправляти депутатів на фронт, вони мають займатися своєю роботою. Коли Єрмак все-таки не пішов на фронт і почали про це говорити, до речі, не тільки стосовно Єрмака, я слухав такі закиди щодо інших колишніх міністрів. Люди добрі, це ж носії секретної інформації. Який фронт? Тут треба розуміти, що при всьому тому, що я дуже не люблю Єрмака, але відправляти його туди, щоб, не дай Бог, значить, він потрапив, якась ймовірність є, що потрапить до росіян, цим не можна, цим не можна ризикувати. Я забув ту думку, яку хотів оголосити, виходять, якщо ви нагадаєте, значить, питання, ми почали обговорювати, що наскільки це можливо перетворення. Ми почали обговорювати, наскільки взагалі можливо. Про справедливість. Очевидно, що ми всі хочемо справедливість, хочемо, щоб були швидші суди, швидше покарання. Я думаю, що тут ми маємо розуміти, що якщо ми рухаємося до Європи, європейське правосуддя, на жаль, воно затягується. Тому що це аргументи сторін, це адвокати, а я б сказав, навіть більшості тих людей, яких ми підозрюємо в корупції, часто дуже справедливо, у них є класні адвокати, і це буде затягуватися. Да, Господи. Зараз і вступають, Вибачте. Все буває нормально, це життя. Що зараз я охоплю цю нитку. Ви хотіли, щоб все працювало як треба, щоб не було провокацій. Але якщо ми хочемо, щоб це було по закону, очевидно, що треба намагатися діяти по закону, то, на жаль, це буде розтягуватися в часі. Я не знаю, як це пояснити. Це дуже важко людям, які страждають від несправедливості. Чому? Вибачте, будь ласка, що переб'ю, а чому важко? Треба пояснювати, що прості рішення призводять до ще більших проблем. І все. Є історія Гордієва узла. Є. Але ж це тільки в міфології легко і без будь-яких побічок. Знаєте,
Часто це важко людям пояснити, які розумієте, люди настроєні на критику влади. Так, я Але вважаю, влада заслуговує на цю критику. Це ж не просто десь зі стелі взяли. Влада догралася до такого. Пам'ятаєте, у влади була підтримка 73%. І влада довела до такого стану, коли вона мовчить. На всю критику вона просто мовчить. Це справедливо. Да, у нас є підстави для критики, жорсткої дуже критики, чим ми, до речі, займалися під час цієї передачі, хоча намагалися зробити це об'єктивно. Ну, ми маємо розуміти, що 73% таких цифр, ну, це дуже рідко. Да, і наскільки великий. Ну, проголосували, тому що обіцяли, що кінець епохи бідності, там якогось конкретного числа на наступний день. Ясно, що коли люди пішли за цим, а потім швидко пішло розчарування. Це тенденція, яка всіх президентів стосувалася. І Ющенка, і Порошенка, і Януковича, то само собою. Тобто розчарування владі – це неминуче. Значить, питання в тому, щоб наша критика була обґрунтована, і щоб це подавалося не з таким от пафосом «усе пропало», да, а щоб, ви знаєте, мені дуже подобається, наприклад, як виступає Роман Костенко, значить, військовий СБУшник з голосу. Він все говорить, так? Але він це подає так спокійно, зважено, і я його хочу слухати. Інша річ, коли хтось виходить на екран і починає, причому начебто такого каналу, який намагається бути об'єктивним і починає, значить, конкретна заява, не буду називати цього експерта, який почав казати, а чого це Дмитро Кулеба не мобілізований? Да? Що ви не знаєте, як його знайти? Його треба знайти і монополізувати. Я схопився за голову, чесно кажучи. Ну, люди добрі, де він буде корисніший, Кулеба, навіть якщо він зараз не міністр закордонних справ. Очевидно, що дипломатично ці відставні дипломати, той же Клімкін, Кулеба, вони роблять дуже багато. Чалий, там, Шамшур, вони роблять дуже-дуже багато для країни. Тобто критика у нас часом, розумієте, у нас насправді є свобода критики. Да, її десь закрили на телебаченні, там 3 опозиційних канали і так далі. Але відкриємо всі наші хороші інтернет-видання. Там постійна дискусія, постійні дебати, постійна критика влади. Я вже не кажу, коли ви залазите в соцмедіа, так? Що іноді здається, там телеграм-канали і таке інше, що іноді здається, що краще б у нас не було такої свободи. Тобто є, до речі, я хочу сказати, що це ситуація, в якій ми, Україна незалежна, постійно перебуваємо. Чому? Тому що, критикуючи владу, ми завжди маємо розуміти, що поруч є Росія, яка будь-якою дестабілізацією в Україні скористається. Тобто це постійна проблема. Для мене, як політолога, як зробити твій виступ збалансованим і всередині країни, і назовні. І назовні теж. Це проблема. Ну, до речі, якщо можна, я тут згадаю свої мемуари, я вже написав мемуари, які називаються, життя минуще, тобто треба, студенти казали, так багато розповідаєте, напишіть щось. Мемуари називаються «Від Брежнєва до Зеленського, : дилеми українського політолога». І одна з дилем, вона якраз полягає в тому, як знайти цей, щоб бути критичним, але і в той же час конструктивним. Це, до речі, в цій книжці вона дуже-дуже самокритична. Тобто я не боявся показати випадки, в яких я помилявся, а може навіть за які мені соромно. І легко знайти в інтернеті. Просто набирайте «Від Брежнєва до Зеленського», вам викинеться. Це те, що ми поговорили про критику. Да, це велика проблема. Да, як критикувати владу під час війни, щоб не розхитувати, щоб бути критичними, в той же час нас самих не розхитати. Коли я говорю якісь речі, які ви тут говорили, про те, що з людям треба казати правду, спілкуватися і показувати, що різні є тенденції і так далі. Я дуже часто стикаюся з такою ситуацією, коли я говорю те, що люди не дуже хочуть чути. І в мене записують чорті куди.
Це нормальна ситуація, повірте. Я вам хочу сказати так, я до себе на ефіри кожні 2 тижні запрошую Романа Костенка. Вже багато років, ми давно знайомі з ним. Привіт, Роман. Так, і Рома, коли приходить до мене, ми завжди закінчуємо коли ефір, він каже завжди, в тебе, як завжди, питання на грані. І ти, як завжди, ставиш дуже жорсткі питання, але він знаходить можливості на них відповідати. І я вважаю, що це найкраще для політика, коли людина знаходить форму для того, щоб відповісти. А те, що всім не може сподобатися, це 100%. Якщо б я хотів подобатись всім, я б розповідав про троянди, про котиків і про щось добре. Або можна мочити владу, бо це людям подобається. Дивіться, я теж мочу владу, але я вказую на провали влади, але коли, як я сьогодні казав, є за що хвалити, я хвалю владу. Бо, ще раз кажу, треба підтримувати добрі ініціативи, а про погані казати і не замовчувати. Проблема в тому, що поганих значно більше. Оце дійсно проблема. І тут це можна виправити? Можна. Бажання потрібно і політична воля. З часом, сподіваюся, так і станеться. Пане Олексію, вам хочу подякувати за сьогоднішній ефір, за те, що відповідали на запитання фахово, експертно. Наскільки міг, не всі питання стосувалися мого фаху, наскільки міг. Дякую вам і сподіваюся побачити ще вас в ефірі. До побачення. Дякую вам, дякую глядачам. Друзі, ви почули багато чого корисного, важливого, але треба з цією інформацією працювати. Тому далі, використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати, ви працюєте з цією інформацією і будете розуміти. По-перше, що треба робити, щоб мінімізувати негатив, отримати максимальний позитив для держави і країни. А головне, робіть висновки і пам'ятайте, прості рішення призводять до ще більших проблем. На жаль, це правда. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і не забули прокоментувати. Окрема подяка за те, що ви завжди підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Дякую вам.